Пошкоджено будинок, літню кухню та курятник. Житель одного із сіл Комишувайської громади Микола Коваленко показує наслідки ранкової атаки російських військових по своєму подвір'ю. Каже, обстріл почався о 4:00 ранку. Де ви були в цей час? В хаті. Проснувся, світ потух, вискочив на вулицю. Перший прильов прийшов, якраз цей він попав певний сюди. Другий прийшов там на городі. А потім почали йти по всьому селу. Микола Коваленко розповідає, окрім розбитих вікон, дверей та даху у спорудах, втратив тварин. Загинуло кілька качок та собака. Але каже, покидати дім не збирається. Буде відновлювати пошкоджене майно вже не в перший раз. Це вже третій раз. От. Забив, поїхав, купив полікарбонат, ставив, вони опять вилетіли. Нічого. Це 22-го. Якраз 7 квітня. На Благовіщення. Мати казала покійна, син нічого не роби, вікна, птички гнізда не ведуть, а фашисти хату розбили. Внаслідок обстрілу 64-річна жінка отримала черепно-мозкову травму, поранення живота та відкритий перелом стегна. Нині вона у важкому стані перебуває в одній з лікарень Запоріжжя, повідомили у прес-службі медзакладу. Загалом у селі пошкоджено 7 приватних будинків та перебиті лінії електро- і водопостачання, говорить голова Комишувайської селищної територіальної громади Юрій Карапетян. Ремонтні набори вже надаються населенню. Такі, які потрібні будуть для тимчасового ремонту. Потім люди будуть подавати заяви і будуть отримувати допомогу від держави по програмі відновлення. Відновлювання роботи щодо електропостачання та водопостачання вже почалися. До кінця дня все буде відновлено. З 3 сторін від будинку прилетіли снаряди. Житель Новоолександрівської громади Олександр Коваленко розповідає, окупанти обстріляли і їхнє село вчора ввечері. Дом розрушило, кришу зняло. Машина в гаражі згоріла, згоріло все имущество. Двері, окна, все вилетело. Як остались живі? Не знаю. Я пытался спасти машину, но дверь заклинила. Там загорелась канистра з бензина. Все згоріло. Олександр розповідає, аби врятувати майно, доводилося, палаючи дрова, розкидувати руками. Так гасили пожежу майже годину, доки не приїхали рятувальники. Чоловік каже, будинок відновлювати планує, адже це все, що у нього залишилося. Загалом через ворожу атаку були пошкоджені 9 будинків. Каже завідувач адміністративно-господарчою частиною Новоолександрівської сільської ради Ігор Мороз. За його словами, вже почали працювати з людьми, аби надати необхідну допомогу у відновленні. Наразі ось за цей останній час обстріли почастішили. Ну, після першого прильоту було пошкоджені будинки, але зараз дуже пошкоджені. Одна жіночка отримала нервний стрес, вона зараз знаходиться в лікарні, у неї піднявся тиск. Їй вчора було надано медичну допомогу. Ну, далі працюємо. Єлизавета Баздирєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини з Запоріжжя.